8 ранку на годиннику в ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Невідомі, представляючись державними інспекторами рибоохоронного патруля, безпідставно перевіряють вилов рибалок. Про це повідомляє начальник управління Держрибагентства області Андрій Полудняк. За його словами, невідомі вимагають гроші за риболовлю, щоб справа не дійшла до суду. При здійсненні рибоохоронних заходів на території області, то любителі рибалки, також громадяни розказували нашим патрульним, що от були такі от випадки. Люди, похожі в формі на нашу, приходили, знімали без господарські знаряддя лову, які мають право знімати тільки контролюючі органи та поліція, відповідно чинного законодавства. Також підходили до рибалок-любителів, провокували конфліктні ситуації. Ну, це так, знаєте, з їхніх слів. Ми просто вирішили попередити населення, що такі випадки можливі. За словами Андрія Полудняка, офіційних скарг до управління поки не надходило. Аби уникнути даних ситуацій, слід переконатись, що людина, яка представилась інспектором управління Держрибагентства, дійсно там працює. Державний інспектор органів рибоохорони або рибоохоронного патруля, як зараз нова назва, він підходить до порушника, представляється, каже свою посаду, фамілію, ім'я, отчество, на вимогу пред'являє посвідчення, не опускаючи його з рук, дає можливість ознайомитися з містом викладеного посвідчення та також співвідношенням фотографій, чи це дійсно його. І тоді вже починає викладати суть скоєного правопорушення або суть питання, відповідно якого він звернувся до даної особи. Зустріч-бесіда з практикуючим психологом, психосоматологом та лікарем-мамологом сьогодні відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомив завідуючий хірургічним відділенням номер 1 обласного онкологічного диспансеру Ігор Дробнер. За його словами, говоритимуть про діагностику і лікування, проблеми захворювання молочної залози у жінок. Поспілкуватись із спеціалістами можуть хмельничани та гості міста. Розпочнеться зустріч-бесіда сьогодні о 18:30 за адресою провулок Пекарський, 6. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилось 5 дітей. З них 3 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 5 кілограмів 700 грам, найменша – 3 кілограми 100 грам. Кінотеатральну інсталяцію про життя та творчість Василя Стуса продемонструють у Хмельницькому. Спектакль «Птах душі» представлять глядачам у монотеатрі «Кут». Про це розповів його директор Володимир Смотритель. Тут розріз через свій власний театр, через своє власне відчуття і бачення ось саме цієї постелі, як Василь Стус. І моїми партнерами є документальне кіно, фрагменти з художньої кінокартини, глядач, який задіяний. І я думаю, що це буде цікаво, тому що все працюється на грані такого живого контакту. Я ще раз хотів би нагадати, що 21 березня о 18 годині монотеатру «Кут» «Птах душі». Сьогодні стартує турнір з футболу в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Про це повідомляє директор школи Василь Янків. За його словами, участь беруть юнаки 2007 року народження та молодші. Всього змагатимуться 10 команд. Турнір триватиме до 21 березня. Він є підготовчим етапом до чемпіонату області. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!